16 жовтня відбулася презентація інсталяції Зінаїди Ліхачової «Виткані». Дизайнерка представила нову капсульну колекцію суконь, принтованих картинами Кобзаря. Я по-своєму хотіла переосмислить все то, чем мы знали в школе, чем нас учили, все те каноны, которые были заложены с именем Шевченко. Вот. И, собственно, это, знаете, такая художественная, охудожествила идею своего восприятия Шевченко. Если говорить про вот эти инсталляции, которые вы видите, это как запечатанные образы. То есть мы их вроде бы видим и не видим. Они вроде бы и не на земле стоят, и не вознеслись. В основі колекції – стримані та вишукані сукні з шовку та шифону, виткані вручну. Жінка обрала картини саме на жіночу тематику. Це портрети його сучасниць, муз та сюжети творів. Особливістю є те, що авторка колекції не зупинилася на елементарному. Жінка провела кропітку та активну роботу над творами Кобзаря, аби повністю зобразити Тарасів патріотизм та відданість Україні. Ну от якраз хотілося відійти від всіх тих стереотипів і канонів, які нам прививали в школі по восприятию Шевченка. Да? В общем-то, собственно, і якщо ви бачите ті строфи, які були взяті з стихотворення, це зовсім малоізвісне стихотворення, але тим не менше, в ній є щось нове. Кожна сукня супроводжується рядками із зображеного на ній твору, які змушують відшукати новий зміст у давно забутій істині.